Які TV-бокси не можна купувати у 2023 році? І це ми все оговоримо на каналі Технозон, так що поїхали, хлопці. Воу-воу-воу, ми на головній сторінці мого каналу, і тут буде зараз питання, звідкиля ти знаєш, які TV-бокси не можна купувати, якщо ти їх не тримав у руках? А я вам відповім, бо мені не потрібно брати якесь лайно, яке я знайду на вулиці, у руки та його куштувати, щоб зрозуміти, що це лайно. Ні, хлопці, я маю досвід, ми працюємо з прошивками для цих TV-боксів, ми працюємо з процесорами, і якщо я бачу базову прошивку і бачу базову конфігурацію, я знаю, що буде той TV-бокс розвинений, чи отримає він нормальну прошивку, чи ні. Я це усе знаю, тому мені не потрібно це робити, але деякі ці TV-бокси, які ми будемо оговорювати, я закину собі у кошик та подивлюсь пізніше, бо в мене є деякі сумніви. Ну що, підписуємось, натискаємо дзвоник. І відразу вам відповім на ваше питання, які ж TV-бокси можна купувати. А у опису під цим відео є топ-5 TV-боксів у різноманітних цінових категоріях. І ви можете піти подивитись наші огляди, там є посилання у опису під цими відео з якісними TV-боксами. Чи більш-менш якісними. Почнемо. А почнемо ми зі сторінки AliExpress, де ми увели у пошук слово TV-box. І отримали безліч якихось варіантів, де ми можемо обрати цей TV-box і як орієнтуватися, бо ціни такі, знаєте, вони досить невеликі, і можна купити TV-box і за 16 баксів, і за 20 баксів, і це дійсно наразі невелика ціна. Що таке 16 баксів? Це скільки там? 400, 600, 550 гривень. За 550 гривень TV-бокс, це, ну, ти так думаєш, о, так це недорого, я можу їх купувати кожен день, 550 гривень, тобто. Але, хлопці, як вони працюють? Що ви його купуєте, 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 воно згорає, ламається, і ви його викидаєте, і це нескінченний такий собі, нескінченна череда тих TV-боксів. Тож, давайте так, я зараз розберу те, що зараз продається у 2023 році, але якщо ви знаєте, які TV-бокси є ще такі, як їх називаю, гівенечко, то ви напишіть, будь ласка, у коментах. І почнемо ми з моєго улюбленого виробника. Це Q96. Давайте так, Q96 – це той виробник, який продає один TV-бокс під різноманітними модифікаціями, назвами. І усі ці три варіанти, які ми сьогодні побачимо, вони мають однакову платформу, але зовні вони тільки змінюють букви останні і продають, і пишуть якусь нісенітницю. Давайте я вам поясню чому. Якщо ми почнемо обирати конфігурацію, то ми побачимо, що тут є і 4.64, і 8.128, і 4.64 інші. І це все коштує 16.80, яку б конфігурацію ви не обрали, крізь 18.60. 16.80. Але, якщо ми почнемо розглядати картиночку, то ми бачимо, що тут IMLogic S95. Я думаю, який IMLogic S905 і 8x128, якщо він має 32-бітну архітектуру. Ну, він має 64-бітну архітектуру, але API, які вони надають виробники і базові прошивки, вони мають 32 біта. І тут в мене таке питання. 1/8? Серйозно? 1/8? І тут 8x128? 1/8 повірю. Що хтось купує, там, мабуть, у прошивці написано 8x128, але працює лише 1/8. Це я повірю. І ми тут бачимо 4К 60 Гц HD2. А потім починаємо колупати це і розуміємо, що тут стоїть IMLogic S905L2. Це самий-самий... непотужний, скажімо так, це самий такий надслабкий процесор, він 4 ядра по 1,5 ГГц і має малі 450. І тут ми бачимо вже таке написано там eMMC, флеш 8 ГБ, і це, знаєте, така надія на те, що ніхто не зрозуміє, що таке eMMC флеш. Але ж ми є такі, ми тут підказуємо вам, що це лайно.
Поїхали далі. GC Mini, Android TV 11, і тут ми бачимо і Netflix, і Prime, і YouTube, і Disney. Я його закинув собі у кошик і поясню чому. Бо в мене є деякі сумніви, що тут є така сертифікація. Тут непоганий процесор AMLogic S905W2 і існує багато досить непоганих прошивок для такого процесору. Тут вони показують пульт. Але, і коштує він 36,54, це у баксах. Але, якщо ми відкриємо перелік сертифікованих Netflix-ом пристроїв, то тут нема жодного пристрою, який має процесор AMLogic S900W2, одні X-и та Y-ки, тобто X, різноманітний X, X2, X3, X4 і Y2, Y3, Y4, тобто, ну, Y3, є D3 навіть, але жодного W2 процесору, ну, є Mediatek і подібні. Немає, тобто, я вважаю, що це наїдалово, і нас китайці намагаються котрий раз вже щось з нами зробити. Тому обходимо. О, X96 X6. Це легендарний TV-бокс. Я його розгатив своїм молотом. Просто взяв і розгатив. У російськомовному огляді я його взяв, розгатив, і він коштує аж 90 баксів. І тут мені казали, боже, це топ, він алюмінієвий. В нього є там 8x128 конфігурація. От дивіться, 90 баксів за 8x128. Там є 64 біт, і за ним майбутнє. І там таке майбутнє було, там 1000 мегабітний лан, але я його розгатив. Я його розгатив і поясню чому. Якщо ви підете на FOPDA, подивитесь, тут усього 10 сторінок оговорення, так, російською мовою. І цікаво, тут є модернізація Bluetooth, який потрібно модернізувати. Ніяких прошивок немає. І є такий останній коментар, я вам зачитаю його, але давайте так. Да, характеристики заманчивые, купился на все это, имею теперь 8x128, но про недоработанную прошивку перед покупкой так и не узнал. Теперь вот одна надежда на норм прошивку, но почитав всю ветку, здесь впал депресняк. Тобто, якщо ви захочете купити, я йому ще написав, так Технозон обзор випускав, предупреждав. Тобто, якщо ви захочете отримати депресняк, то ви знаєте, який TV-бокс купити. Тобто, купили цей TV-бокс і пішли у лікарню отримувати антидепресанти. Далі. Т95+. Рокчіп. Тобто, той самий Рокчіп 3566. І якщо ви зайдете у печеру, то ви крикнете Рокчіп, а там буде таке Рокчіп, там лайно. Ой, ось так оце буде. Ось так буде. Спробуйте. Зайдіть у печеру, чи вийдіть у там кудись у парадну, вийдіть і там Рокчіп, і там лайно. Или ви можете крикнути, я купував Рокчіп, а там скажуть дурак. От, ось так приблизно буде. Бо це той самий X96X6 з усіма його проблемами, з усіма недоработками і з ніякою прошивкою. Тобто обходимо стороною, хлопці, і скільки б він не коштував. Далі, той самий Рокчіп, да скільки ж ви їх накліпали, та хлопці, йолки-палки, ні, викидаємо нафіг на свалку історії, бо назвали ще історії, бо це ті TV-бокси, які купувати не можна, особливо коли вони пишуть 8К, 8К, навіщо 8К? А ну, скажіть, будь ласка, бо він не виводить 8К, він тільки може декодувати, і що з того? Що з того? Нічого. Тобто викидаємо. Далі. Опа. Q96 Max. Ви бачили вже цей Q96 Max? Ви подивіться. Макс. Максимальна версія ось цього лайна. Ви бачили цю максимальну версію? Де він там? А давайте тепер порівняємо. Тут 2 гігабайта. У максимальній версії 2 гігабайта, але обрати ми можемо 4x64, 8x128 і 2x16. Ну, хоч щось чесно написали, а? Молодці, виправляються, йолки-палки ж. Однак ми тут бачимо, що в нас тут десь написано Rockchip 3318. Так, 905L, який був раніше, чи Rockchip 3318? Щось в мене є така підозра, що тут AMLogic якось і не пахне. Але дивіться, що тут. Ми бачимо ту саму картиночку,
То саме True HD, уявляєте, Dolby True HD, як це можливо? Це неможливо, бо цього немає. Поїхали далі. H96 Max. О, люблю ці TV-бокси. H96 Max V11. Я вам поясню. Я V12 роздовбенив своїм молотом. В мене є огляд, я вам залишу опису під відео. Але що 11? Що 12? Це Rockchip 3318 і обходьте цей непотріб. Обходьте. Гріється, 1 ГГц максимальна частота тактова, 1.1. 4К не вивозить, постійно висне, щось викидає, перезавантажується. Це неможливі TV-бокси. Їх не можна купувати. Не можна. Забули. Далі. О, цей труп. Пінають вже, мабуть, роки 4. Я цей Transpeed 6K бачу, в мене ще коли я перший раз випустив таке відео, і в мене були хейтери з України, які писали, ти, ми нагребли цих TV-боксів, щоб продавати людям, люди задоволені, а ти нам, нівечись наш бізнес, як ти можеш? Я кажу, хлопці, я лише кажу правду про ці TV-бокси. Вони на протязі 4 років, вони змінювали з Allwinner H6 до Allwinner H618. Щоб ви розуміли, був спочатку Allwinner H6, нагрів такий собі до 95 градусів. Потім був Allwinner H610, потім H613, H616, H618. І він різниця там у H600 там якоїсь серії пішли вже... Де в нас тут? Прискорювачі, відеоприскорювачі малі G31. Але це не змінило самої суті. Як були вони з тою прошивкою? Дивіться, вони ще змінюють цю цифру, вони додають підтримку більш нової версії Андроїду. Тобто вони змінили відеоядро, але потужності процесора не вистачає для того, щоб забезпечити це відеоядро. Вони змінили відеоядро і додали підтримку Андроїда 12, але Андроїд 12 – це найгірше, що може бути для TV-боксу. Немає ні дозволу для запису на зовнішні носії, немає ні дозволу на записи на внутрішню пам'ять. Тобто ви не можете підключити жорсткий диск та качати, наприклад, якісь роздачі. Не зможете, бо це зараз вже неможливо. Вони взяли її і зробили найгірше, що вони могли зробити. Тобто вони взяли галімий процесор, додали галіму прошивку і отримали джекпот. Просто джекпот! Ой, далі. О, а це моя улюблена тема. Бачите, choice, вибір. Це вибір редакції, скажімо так. Давайте я оновлю та скрию цей верхній розділ. Я вам поясню, що я маю на увазі. Коли дама у віці виходить у леопарді, вона думає, що це красиво. Коли китайський посіпака випускає TV-бокс у леопарді, він думає, що ми любимо дам у леопарді і будемо купувати за оцей леопардовий окрас. Але це той самий Allwinner H618, той самий Android 12 з урізаними можливостями. І навіть ціна у 33,55, вона не повинна вас бентежити, ви не повинні вестись на цю херню. Бо коли пишуть 6K декодинг, біжіть. Біжіть далеко і назавжди, коли ви бачите Bluetooth 4, для чого Bluetooth 4? Колонку не підключиш, бо вона буде заїкатися. 6К декодинг, куди ви будете декодувати, якщо воно виводить 4К максимально, а ще й 4К 60 FPS затикається на YouTube. То для кого це зроблено? І нагрів в нього такий, що, я не знаю, можна яйця жарити чи борща варити. І ви скажете, але, слухай, ну 33,55 може там хватить для IPTV. Якщо ви дивитеся IPTV, підіть там на AliExpress, чи підіть на мої огляди, на утоп TV-боксів до 50 баксів, підіть та, ну, наприклад, там Tanix W2. Це MLogic S905 W2 процесор. Він більш-менш нормально працює в ньому, в нього більш-менш нормальна апаратна платформа, в нього також є більш-менш нормальні прошивки. І він коштує скільки? Давайте подивимось, скільки він коштує. Давайте, скільки? 26 баксів? 26 баксів, хлопці!
Так, 2 на 16, але він буде багато, набагато, набагато ліпше працювати, ніж те лайно, яке ми з вами розглядаємо. Чи доплатіть ще 10 баксів та візьміть собі Realme Stick 4K. Це сертифікований Android-пристрій, це Google TV з Netflix, з підтримкою Dolby Audio, де ви можете відігравати Світ ТВ, Megogo з 4K HDR. Тобто чому ні? Далі, обходьте. А це TV-бокс, легенда. Я поясню чому. Ви бачите цей корпус, це пентакорпус, такий шестигранний. Він з Wi-Fi 6, він там такий, опять 6K декодинг, бачите, да? І таких TV-боксів зараз велика кількість, оцих шестикутників. Але, я вам кажу так, колись був T95Z на Amlogic S912 процесорі, який відмінно працював. Тобто, да, в нього були свої трабли, там, по типу там, охолодження, якісь прошивки люди постійно шукали, щось, але це була така потужна апаратна платформа з декодуванням, не з декодуванням, а з пробросом Dolby True HD та DTS HD Master Audio, і в нього він працював непогано. Вони почали у цю коробку тицкати, це ще нормально, там All-Winner, більш-менш All-Winner H618, але коли в нього пічкають 3318 рок-чіп, то зовсім трагедія. Давайте далі, обходимо. Мої улюблені TV-боксі, серія H. Я вам поясню, чому лінійка H. Бо H20, H30, H40, H50 і H60 – це ті TV-бокси, які не те, що не можна купувати, а потрібно їх знищувати. Як я і робив? Я усю серію розстріляв, розчавив. H50, до речі, в мене на огляді почав плавитись. Я сиджу, він почало смердіти, я підіймаю, а в нього пластик почав, просто він розплавляється. Він розплавляється у руках, він став м'який. Уявіть, температура плавління пластику 125 градусів. Скільки ж там на процесорі було? На процесорі було під сотню, я бачив там 100, 101, 102 градуси. Але скільки ж там було реально? Чи то пластик такий був небезпечний, чи то хрен його знає. Чи то чорт його знає. Я не рекомендую їх купувати. MXQ Pro 5G. Поясню. Цей TV-бокс на Amlogic S905L, вже це такий трупак, вже це скільки років вже його мучають. Додають 5G, але це все ті самі, 1 на 8, хоча вони тут пишуть 8 ГБ RAM, 128 ROM. Це улюблена тема китайських посіпак, улюблена. Вони обожнюють писати, що тут Android 11. 8 на 128. І ви заходите такі, дивитесь, 18 баксів, начебто 8 на 128 Amlogic. Тобто можна купувати, і купуєте, і отримуєте таке, що воно не те, що не працює, а його викинути треба. Тобто ви знаєте, як це повинно виглядати? Ви так підходите, так відкриваєте двері, там доставка. Ви берете оцю штуку, підходите до сміття і викидаєте. Оце увесь процес експлуатації цього TV-бокса. Цей труп повинно вже заборонити, я вважаю. Тут хоч пишуть, що він 1 на 8. 1 на 8 тут хоч пишуть. Мегакубік All-Winner H618. Той самий декодинг 6К. Нічого нового. Ви не отримуєте тут нічого нового. Той самий погано працюючий TV-бокс на Android 12 з All-Winner H618. О, а я казав, шестигранний All-Winner H618. А що в нас змінилося? Ні, чекайте. Це не то. Дивіться. Зараз ми... А ні. Є такий самий на 3318. А от дивіться, H96 Max V12. Ми його розчовили, мово там. За 22 бакси. Так. А ви знаєте, що він 4 на 32 коштує 30 баксів? За що? Щоб ви розуміли, коли ви його включаєте, не працює зовсім нічого. Тобто ви не можете рухнути курсором, бо він нагрівається настільки, що його потрібно просто знищити. Вас вистачить, мабуть, хвилин на
таких хвилин, секунд на 30. Не працює. Фігня. Проходимо, проходимо пост. Проходимо, проходимо далі. А оце дуже цікаво. Я вам поясню чому. Бо це TV-стік. Я його кинув собі у кошик. Це TV-стік на Emlogic S905W2. Я дуже маю великий сумнів, що тут W2 процесор, бо W2 це повноцінний процесор. І у стіки ставлять процесори Y2, Y4 та інші, бо там дуже складно реалізувати охолодження. І я вважаю, що у даному стікові є наїдалово у плані процесору. Ну, вони його позиціонують як T2 TV-стік з підтримкою T2, але я якось щось думаю, що тут немає ніякого T2. Який оптимальний motion compensation? Ух ти, йоперний балет. 4К. Вони тут так усе розписали. Ну що ж, давайте так, я закинув, подивимось згодом, тому підписуйтесь, щоб не пропустити огляд. За 36 баксів, якщо там V2 і буде прошивка, то буде непоганий варіант. О, X98H, ну коли ви бачите щось з буквою H, то це сразу All Winner, це, от дивіться, All Winner, 6К декодинг. Давайте, 6К декодинг написали, давайте, де 6К? Де моя улюблена 6К декодинг? А ну, де 6К? Wi-Fi 6 зато зробили. Де 6К? Вже не пишуть 6К. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Соромляться. Ну, то ладно. Хлопці, обходимо стороною, бо я, ну, по-перше, X98 не дуже цікавий виробник, бо, ну, набагато більше бракованих TV-боксів, та й процесор дає знати, що не треба. От просто не треба. Далі в нас, оце моє улюблене. Приходиш ти на роботу, наприклад, такого сидите там, перерва, ти кажеш, хлопці, я купив собі нового TV-бокса. Вони кажуть, який? А ти такий, UTKG-U8. Я купив собі UTKG-U8. А вони такі, як? А ти такий, UTKG-U8. А вони, ну ти і лох. Ну, коротше кажучи, це TV-бокс на All Winner. Той самий 6К, дивіться аж. Розмалювали його, 6К, ось, 6К, скрізь 6К, той самий Android 12, без якихось тут прошивка не буде ніколи оптимізуватися. Ви ніколи не отримаєте тут апгрейду прошивки, ви ніколи не отримаєте таких функцій, як автофреймрейт, ви ніколи не отримаєте тут Dolby True HD пробросу, ви ніколи не отримаєте тут нормальне охолодження, бо ці TV-бокси... А скільки він коштує? Нічого собі. А, ну 30 баксів ще куди. То ще будь-куди. Ви ніколи там не отримаєте нічого цікавого. А ось це зовсім не цікавий для мене стік, я вам поясню чому. Бо тут пишуть 8 на 128. І пишуть All Winner H313. All Winner H313 це найгірший процесор для TV-боксів, який може бути. Найгірший. Я вам поясню чому. Тому що, по-перше, він гріється як відрижка дьявола. Тобто він такий, як магма, знаєте. По-друге, у форматі TV-стіку засунути туди All Winner. Ну, Югус мав вже такий неприємний досвід використання All Winner H313. Вони там навіть зробили HDR та зробили автофреймрейт, але працював він, ну, не досить добре, він був тормознутий. Так, він відтворює контент, так він працює. Але, щоб сказати, щоб класно цей All Winner працював, і вони тут пишуть HDMI 2.1 до 60 Гц. Який HDMI 2.1? HDMI 2.1, ну який? До речі, вони тут поверху пишуть, що тут HDMI 2.0. А знаєте, що вони тут ще красиво нарисували? Android 10. Знаєте, так 7, 8, 9, 10, навіть так, і раз, тут три крапки. Що круче нас тільки яйця. Але вже є Android 11, 12, 13. Вони щось так замовчують, замовчують. Ну це гівно, яке брати. Зовсім не можна. Так, Tynix X68. Поясню. Колись був
Titanic X6. Я робив на нього огляд. Це був класний TV-бокс. Поясню чому. Бо в нього був процесор Owner H6. Так, на той час було замало TV-боксів з автофреймрейтом, за нормальною ціною, та ще й з нормальними характеристиками. Той бокс був з нормальними характеристиками, і там було таке цікаве охолодження. Був радіатор, поверху була термопрокладка, і ще зверху була пластина, яка відкидала тепло з радіатору. І воно працювало до моменту, коли Танікс припинив випуск цих Танікс TX6, і пішли якісь TX6 просто. TX6. Там не було ні прокладки. Якщо була пластина, то не було прокладки. Чи не було ні пластини, ні прокладки. Він грівся. І що ще було? Там була погана прошивка, там була інша пам'ять. Я стільки хейту отримав, що я скрив цей огляд на Танікс TX6. І зараз Танікс TX68 на Allwinner 618. І в мене немає ніякого бажання працювати з цим TV-боксом. Ніякого. Бо я знаю, що це закінчується досить погано. Далі. О, Q96. X1. 8К. Ви уявляєте? 8К. І тут пишуть Allwinner H3. 8К на Allwinner H3. Але я розумію, що тут не Allwinner H3, тут Rockchip 3319. Але я вам кажу, що Rockchip 3319, єдиний бокс, який можна купувати на Rockchip 3319, це Hadas Edge 2. Ой, Hadas Edge, бо там є нормальна прошивка. Забуваємо про це лайно. Далі. Q96 Pro, твою ж наліво. Знов. S905L2. Ну, ви зрозуміли, да? Мені не треба нічого казати. X98. Не скажу нічого, він в мене на огляді. iMlogic S905W2 процесор лежить в мене. Далі. iATV Q5 на Allwinner H316. Да твою ж наліво. Скільки можна вже цей Allwinner H316 використовувати? Його треба знищити виробника цих процесорів. Далі, забуваємо про це. H60, ми вже обговорювали. Ой, моя улюблена тема. Далі, Transpeed. Поки що не скажу, бо заявляють 1000 мегабіт і W2 процесор. Кинув у кошик. А ось це унікальний TV-бокс. Бо я був колись такий TV-бокс X96H. І він був досить непоганий. Поясню. Так, там не було автофреймрейта, була більш-менш нормальна прошивка у стилі X96. І він просто працював, можна було брати для IPTV, для YouTube-чику, він працював. Але потім ось з'явилося оце лайно у той самій коробці, на тому самому процесорі, на Android 12, де урізали все, що можна. Тобто, ну, ви розумієте, як працює Android 12 на TV-боксах, працює він набагато гірше, ніж то було на X96H. А дехто мав якісь скарги на X96H, а ось X98H я поки що, ну не те, що не розумію, я кажу, біжіть в нього, біжіть, хлопці, біжіть. Ну і ви знаєте, оцей RK3556 зараз, 3566 був. А 3556, твою ж наліво. Я там казав 3566, а тут ще гірше. Коротше кажучи, ви скажете, так ти ж робив огляд того TV-боксу. Ні, там було 3588. Але і у варіанті 3588 вони його випустили, якісь з'явились там пару прошивок більш-менш нормальних, і все заглохло. І все заглохло, і там уже хлопці на FOPDA скидаються, кажуть, давайте розробникам платити, щоб вони зробили прошивку для нашого TV-бокса. І в мене ще є таке відчуття, що воно теж заглохне. Бо щось рок-чіпи не можуть доробити нормальну прошивку для своїх TV-боксів. Тож, не для своїх процесорів. Наразі. Я вам оголосив, що все, що в мене є. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.